Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про головні події. Жителям Авдіївки продовжують організовано надавати допомогу. Частина людей вже евакуйовано до інших міст. Учасники бізнес-інкубатору «Друге дихання» вперше презентували свої проекти громадськості та потенційним інвесторам. Усім, хто зацікавився, надали можливість детально ознайомитися з бізнес-ідеями, а також поспілкуватися з їх авторами. Клуб «Артформат» на базі бібліотеки імені Шурикобера Віті Хоменка познайомив миколаївських школярів з економістом, будівельником та поетом Максом Айдахо. Україну продовжують сколихати події на Сході. Бойовики не припиняють обстріли по всіх напрямках, а в основному по Авдіївці. За минулу добу в зоні проведення АТО зафіксовано 67 обстрілів. Країна знов втратила двох захисників. Понад 10 військовослужбовців поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстрілювати Авдіївку з важкого озброєння. Використовуючи реактивні системи БМ-21 «Град», 152 та 122 мм артилерію, також танки. Загарбниками було здійснено декілька спроб атакувати захисників України, та понісши чисельні втрати, вони щоразу змушені були відступати. Не дивлячись на домовленості, ввечері злочинці знову обстрілюють наші позиції в районі Авдіївки. З артилерії різних калібрів вели вогонь по Верхньоторецькому. На Маріупольському напрямку окупанти з реактивних систем БМ-21 «Град» та 122 мм артилерії вели вогонь по Водяному. По Красногорівці танк, 122 мм артилерія, 120 та 82 мм міномети, гранатомети та стрілецька зброя. Зі 122 мм артилерії мінометів обстріляли Гранітне, Богданівку та Широкине. По Мар'їнці та Чермалику вогонь вели міномети різних калібрів. Гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Широкиному, Новотроїцькому, Новомихайлівці та Новогригорівці. На Луганському напрямку 152 та 122 мм артилерії окупанти обстріляли Кримське та Врубівку. З мінометів Катеринівку, Новозванівку, Троїцьке та Попасно, а стрілецької зброї – Кримське. Загалом зафіксовано 67 обстрілів. На жаль, двоє наших військових загинуло, 10 поранено, 4 травмовано. Жителям Авдіївки продовжують організовано надавати допомогу. До служби порятунку долучились військові. Частину людей вже евакуйовано до інших міст. Аби уникнути гуманітарної катастрофи, у місті військові організували польові кухні та роботу польових пунктів харчування. Крім того, Збройні сили України налагодили процес постачання дров та перебувають у готовності розгорнути додаткові місця для обігріву, якщо виникне така потреба. До військових звернулася військово-цивільна адміністрація з проханням допомогти організувати харчування, гаряче харчування для місцевих мешканців Авдіївки. На сьогоднішній день ми силами 72-ї окремої механізованої бригади, а також інших бригад, які приймають участь в АТО, прибули для виконання цього завдання. В місті розгорнуто польові та автомобільні кухні. Люди отримують гарячі страви та чай. Допомога надається в цілодобовому режимі. З Авдіївки вивезено всіх дітей до міста Святогорська під супроводом військових та поліції. До Авдіївки також прибули представники Національного корпусу для того, щоб допомогти евакуювати мешканців до Маріуполя. Щоб ті, хто бояться здесь оставатися, кому страшно, хто просто хоче виїхати з лінії огня, з зони, скажімо так, бойових дій, ми їм пропонуємо непосередньо услуги, як би, проживання. Всього в місті працює 11 пунктів обігріву, 7 з них – від головного управління ДСНС України в Донецькій області. На сьогоднішній день пункти обігріву відвідали понад 4 тисячі осіб. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Учасники бізнес-інкубатору «Друге дихання» вперше презентували свої проекти громадськості та потенційним інвесторам. Усім, хто цікавився, надали можливість детально ознайомитися з бізнес-ідеями, а також поспілкуватися з їх авторами. Наразі в проєкті бізнес-інкубатора бере участь понад півсотні підприємців-початківців. На відміну від першого інкубатора, в другому диханні додали категорії учасників. Тепер, окрім учасників АТО, тут навчаються і внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. Ми запросили дуже багато бізнесменів, політиків.
громадських діячів для того, щоб вони давали зворотній зв'язок нашим учасникам. Вони, учасники, в свою чергу, розказували про свої проекти і на якої вони стадії знаходяться, а люди з досвідом бізнесу казали, як не потрібно робити. Напрямки розроблених проєктів доволі різноманітні і варіюються від галузі сільського господарства до IT-технологій. Я собираюсь заниматься созданием сайтов и информационных сайтов, которые будут привлекать целевую аудиторию. Это будут узкотематические сайты и монетизировать их при помощи арбитража трафика, то есть оплата за действие. То есть обычная реклама – это шансово, кликнет, не кликнет, позвонит, не позвонит, а здесь непосредственно за заказ. Чималу роль в підборі учасників для другого дихання відіграв обласний центр зайнятості. Близько 80% учасників залучені до проєкту саме завдяки цій установі. Взагалі ми стартували, приймали участь в старті цього проєкту ще в першому його ізначальному варіанті. Ми проработали, побачили, що він на сьогодні дуже інтересен і перспективний. Тому ми для себе прийняли рішення і включились вже в повну силу в реалізацію вже другого шагу. І сьогодні ми є основними партнерами вже в бізнес-інкубаторі номер 2. А що думають потенційні інвестори про бізнес-проєкти підприємців-початківців? Поки що я тут успів познайомитися тільки з несколькими учасниками. І немножко, якщо ребята доработають, то я бачу проєкт достатньо цікавий. Може бути, навіть і предложу свою допомогу у реалізації цих проєктів. Наразі презентували 12 бізнес-проєктів, решта в стадії доопрацювання, а остаточний захист планують на 20 квітня цього року. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Протидіяти нелегальному гральному бізнесу та прибрати його рекламу. До цього закликав голова облдержадміністрації міських голів Миколаївщини. І хоча тривала нарада півгодини, цього вистачило і на звіт, і на постановку нових завдань. У грудні у Миколаївській області Національна поліція розпочала жорстке випрацювання залів гральних автоматів. Перевірка приміщень так званої української національної лотереї дала очікувані результати. Там продавали не тільки лотерейні квитки, а грали у більш серйозні і, головне, заборонені ігри. Припинено незаконну діяльність 30 об'єктів грального бізнесу, вилучено обладнання вартістю майже 1 мільйон гривень, готівкою більш ніж 70 тисяч гривень. Оголошено про підозру трьом особам. Я знаю, що дуже багато було зроблено поліцією з цього приводу. Дуже багато було зроблено заходів, відбуваються заходи, відбувається документування цих заходів, але є прогалини в законодавстві і по них треба працювати, але це стосується не нас вже, це стосується Верховної Ради і взагалі законодавства. Повідомлень про діяльність гральних залів надходить чимало. Проте всі закрити не можуть. Українська національна лотерея видала їм ліцензії, тому потрібно звинуватити їх у порушенні ліцензійного договору. Єдина можливість схопити за руку порушника – невідповідність програмного забезпечення. На комп'ютери національної лотереї повинні бути встановлені спеціальні програми. Інше – то вже нелегальний гральний бізнес, зазначають правоохоронці. Саме ці факти ми вивчаємо і припиняємо. Там, де є судова перспектива. Тобто, а ці програми, які «Спортлото», «Фаворит», «Золотий кубок», вони рахуються всі як миттєва лотерея. На сьогодні після відпрацювання арештовано понад 8 тисяч одиниць техніки. Це працюючі комп'ютери. Їхню долю вирішують суд. За рішенням суддів їх просто знищують. Міські голови поцікавились, чи не можна комп'ютери передавати до шкіл. Вся справа у діючому законодавстві. Ми ж не проголосували в Верховній Раді закон про спецконфіскацію. Якщо б ми проголосували, так можна було по закону про спецконфіскацію все забирати і віддавати дітям. Але сьогодні дійсно відкрита ця позиція, але щоб не було маніпулювання, є суд. Окремий пункт порядку денного – реклама гральних закладів. Саме яскраві вивіски приваблюють потенційних клієнтів. Таку рекламу потрібно негайно прибрати. Реклама. Усі вивіски. Як ви їх надаєте? Як це систематизовано? Ми кажемо боротьба. Ви чули, що я кажу? Я голова обласної державної адміністрації. Я кажу ще раз всім. Друзі, долучаємося до боротьби з цим злом.
І як ви їх ліцензуєте? Як реклама надана? Як ці вивіски висять? Де ваші рекламні відділи? У нас зараз розробляється комплексна схема розміщення рекламних споруд, а також правила, які стосуються... Ну, я не сумніваюся, що ви зробите, так. Завершуючи нараду, голова облдержадміністрації висловив сподівання, що відпрацювання незаконних гральних закладів і надалі буде таким результативним, а міські голови підтримуватимуть правоохоронців. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Нарада представників галузі освіти відбувалась в Миколаївському інституті після дипломної педагогічної освіти. Директори професійних навчальних закладів, представники об'єднаних територіальних громад та освітяни обговорили нагальні питання галузі. Які саме – дивіться у сюжеті. Головним пріоритетом розвитку національної системи освіти є курс на перетворення її в ґрунтовну та якісну галузь. На сьогодні вважається вкрай важливим наблизити українську освіту до міжнародних стандартів, збагатити її дієвими теоретичними і практичними розробками та високоякісними кадрами. Але, на жаль, через низьку заробітну платню кваліфіковані освітяни вимушені змінювати рід діяльності на більш прибуткові професії. Ми повинні все зробити для того, щоб вчитель відчув себе захищеним, підтриманим. До речі, так сказати, субвенція, обласний бюджет на це все спрямоване. Це питання номер один сьогодні, щоб були дуже такі сприятливі умови, в першу чергу, для вчителя. Процес децентралізації дещо змінив модель співпраці районних та міських відділів освіти і об'єднаних територіальних громад. Нам важливо визначити, яка стратегія і тактика співпраці з об'єднаними територіальними громадами. Для нас важливо вибудувати сьогодні модель такої співпраці, зрозуміти, в якій територіальній громаді, які будуть утворені органи управління, які відповідають за галузь освіти, якою має бути організація методичної служби в об'єднаних територіальних громадах. Також освітяни разом з представниками профспілок та влади обговорили й інші проблеми галузі, яких, до речі, чимало. Але чітко зрозуміло одне, що якісна освіта на всіх рівнях навчання – це невід'ємна частина успішної нації. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перше у цьому році відбулося засідання Ради з питань молодіжної політики. Учасники обговорювали активність молоді у громадському житті та планували роботу на рік нинішній. Пріоритетним у цьому році визначили долучення до активної громадської діяльності не тільки студентів, а й школярів, яких у Миколаєві близько 40 тисяч. По опыту одного из проектов прошлого года, который мы делали совместно с Всеукраинской организацией «Let's do it Ukraine School Recycling», это был проект по раздельному сбору отходов в школах, что школьники наши активные, они готовы брать на себя ответственность, они готовы помогать городу и развивать его. Чимало уваги приділили і питанню розробки молодіжних проєктів. Зокрема, обговорили умови подання заявки та конкурс. Така важлива подія, яку ми щоквартально організовуємо, це конкурс проєктів програм, це можливість підтримки громадських ініціатив за рахунок коштів міського бюджету на розвиток програм в молодіжному середовищі. Тобто, в принципі, вся більшість тут, які присутні, знають про цей конкурс, знають про умови участі. Єдине, що я хочу, це нагадати і про певні деталі, специфіку, наші пріоритети на даний момент. Презентували спеціальний посібник «Методологія написання проєктів» та журнал «Проактив», де містяться всі необхідні рекомендації для ініціативних груп. Для обміну досвідом до Миколаєва завітав голова Одеської ради з питань молодіжної політики та засновник журналу «Проактив». Очень много молодежи, очень много школьников, студентов, которые горят идеей, хотят что-либо реализовать, но у них либо недостаток опыта, либо недостаток знаний, и из-за этого они оказываются в такой ситуации, когда вроде бы хочется, но они не могут это сделать. Специально для этого мы создали журнал «Проактив». Також у планах Миколаївської молодіжної ради заснувати власний центр. Наразі тривають пошуки приміщення. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Кожна пора року потребує особливих правил безпечної поведінки. І зима на виняток. Співробітники ДСНС завітали до дитячого садочку «Журавочка», де з малюками і пограли, і роздали корисні буклети з правилами безпечної поведінки.
Рятувальники нагадали дітям основні правила безпеки життєдіяльності та причини виникнення пожеж в житловому помешканні взимку. Особливу увагу приділили електропобутовим та газовим приладам, якими ми користуємося в побуті. Аби діти краще запам'ятали всі рекомендації, ДСНСівці проводили ігри та вікторини. Служба порятунку розповіла, як діти повинні себе поводити під час пожежі, під час, коли вони залишаються самі вдома, як треба рятувати себе самим, як поводити себе під час поводження на вулиці, під час ожелезиці. А на згадку про зустріч співробітники рятувальної служби подарували дітям інформаційно-просвітницькі листівки та невеличкі сувеніри із символікою служби порятунку 101. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Крадіїв худоби, які скоїли низку злочинів, затримали правоохоронці Веселинівського району. На їхньому рахунку понад 20 епізодів. Трьох крадіїв спіймали, так би мовити, на гарячому, їхали збувати крадене. Любителі пожити за чужий рахунок, сімейна пара та громадянин іншої держави діяли за простою схемою. Ми йшли по загороди, дивилися, де є що взяти. Заходили з огорода, підходили до сараїв. Ага, чуємо, там щось є. Дивимося, ну в нас зломів не було, тільки крючочки такі. Ми відкривали, заходили, стояли. Там корови бували, або коні, телята такі. І от ми брали, виводили. Остання крадіжка – корова та кінь. Господаря вдома не було, тож крадії цим і скористалися. Я був на роботі, жена була вдома. Десь часів 12 це пройшло. Ну, у мене забрали його і вели по тій дорозі. І там чекала машина, там, не знаю, двоє. Коня його власник знайшов на подвір'ї крадіїв. Останніх затримали по дорозі в Доманівський район. Там вони мали збути м'ясо. Правоохоронці спрацювали оперативно. Проведя аналіз совершенних краж крупнорогатого скота на території Миколаївської області в 2016 году, стало очевидно, що дане преступление совершається одною і тою ж групою лиц. В ході перевірки получена інформація, а також ряда оперативно-розыскних мероприятий, данная группа лиц была задержана сотрудниками криминальной полиции во время совершения преступления. Затримані зізнались у скоєному. Тривають слідчі дії на причастність їх до інших подібних крадіжок. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся громадський форум. Миколаївські остарбайтери – минуле, сьогодення та майбутнє, на якому розглянули питання пам'яті примусової депортації наших земляків до Третього рейху. Миколу Прядка у лютому 1944-го, напередодні визволення Миколаєва, відступаючи нацистські війська, вивезли до Німеччини. Разом з мамою та трьома сестричками – чотирирічний Микола потрапив до Міндена, де молодших доправили до дитячого закладу. Згадує про зустріч із старшою сестрою і мамою у госпіталі після знищення рейху. Вона прийшла, держа в руках шоколад. Ну, я подошел, увидел, шоколадку забрал. То смотрительница или воспитательница, как там ее уже назвать. Она меня отобрала шоколадку, вернула ей, а меня, ну, скажем, сделала довольно строгое внушение. Що, мол, це не мені призначено. Таких спогадів чимало, і не завжди вони добрі. В рамках форуму відбулись дві презентації – історично-меморіального проєкту «Ми пам'ятаємо» та монографії «Під знаком ОСТ» – «Остарбайтери з півдня України у Третьому рейху та Румунії 1944-1956», що була видана у грудні 2016 року. Монографія присвячена долям наших земляків, яких в роки Другої світової війни виганяли на примусові роботи до Третього рейху та Королівства Румунія. Передати опыт, а также те ужасы, которые пережили наши граждане в Рейхе, в назидание нынешней молодежи, для них это чрезвычайно важно, чтобы человек осознавал, понимал цену мира, цену человеческой свободы, чтобы все это относительно, и, к сожалению, были случаи в истории Европы, в истории человечества, когда все это ставилось под вопрос. Книга є некомерційним проєктом. Меценатом видання монографії став депутат Миколаївської міської ради Владислав Єнтін. Родичі кількох його знайомих були очевидцями тих подій. В силу того, що сьогодні багато видання не здаються по проблемі фінансування,
то я просто как бы счел своим долгом помочь, чтобы эта книга вышла в свет. Мне не безразлична судьба города Николаева, и вот это был мой самый главный месседж, чтобы участвовать все-таки в том благом деле, чтобы эта книга вышла в свет. Наразі примірники книжок під знаком ОСТ «Остарбайтери з півдня України» у Третьому рейху та Румунії передадуть до миколаївських шкіл та бібліотек, аби їх могли прочитати кожен бажаючий. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні виповнилося рівно 2 роки від дня загибелі відомого українського співака та музиканта, письменника, телеведучого, актора та продюсера Андрія Кузьменка. Нафіга купляти дорогі яхти, не шановані мною панове депутати, всіх абсолютно скликань головні злодії країни. 95% доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані. Я вам тут кажу, то Андрій Кузьменко і моя маленька програмка, я покажу вам вашу країну. Саме таким він і був. Не боявся казати правду в очі, якою гіркою вона б не була. Це відео було останнє, яке кумир мільйонів українців записав, їдучи трасою Кіровоград-Кривий Ріг-Запоріжжя, яка стала для нього дорогою у вічність. Фронтмен гурту «Скрябін» повертався з Кривого Рогу до Києва, де напередодні відбувся концерт, присвячений 25-й річниці гурту. 2 лютого близько 8-ї ранку біля села Лозоватка Дніпропетровської області машина співака зіштовхнулася з молоковозом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих травм Кузьма загинув на місці. 4 лютого 2015-го у Львові в Преображенській церкві відбулася церемонія прощання з Кузьмою Скрябіним. Собор не зміг вмістити всіх, хто хотів попрощатися з Андрієм Кузьменком і хоча б таким чином висловити свою шану співакові. Із церкви артиста виносили під гучні оплески, люди не стримували емоції. Його поховали на Брюховицькому кладовищі поблизу Львова. Моя країна – суцільна руїна, і гордо ходить кепах і спортивних штанах. А моя країна – суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так. Кліп на останню пісню, яку записав Кузьма, змонтували з відео, що знімав сам співак, впродовж своєї 4-годинної поїздки маршрутом Миколаїв, Калуш, Івано-Франківськ, Тернопіль, Кременець, Дубно, Луцьк. Минуло 2 роки, але фанати і досі не можуть оговтатись від такої втрати. Люди надалі пам'ятають його, трохи брутального, але щирого патріота своєї країни. Стільки рук, стільки інтелектів, я думаю, що зробимо. Вже почалося, най через кров, най через кості, але курця. Дай Боженько, щоб ми дожили до того моменту, щоб всі сказали, хто живе в цій країні, то щасливі люди. Дякую вам, що я вас знаю! Браво! Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Економіст, будівельник та поет. З такою цікавою та неоднозначною особистістю познайомили сьогодні школярів в Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Там побувала і наша знімальна група. На базі бібліотеки вже не перший рік працює клуб «Артформат», який знайомить миколаївських школярів із цікавими особистостями нашого міста. На чергову зустріч запросили старшокласників загальноосвітньої школи номер 53. Зі своєю творчістю їх познайомив поет Макс Айдахо. Така зустріч для самого митця – щось нове. Не дасть імпульс двигатися вперед, їм дасть імпульс теж двигатися вперед. А поезія здвигает границы и раздвигает горизонты. Макс Айдахо навчився читати в 3 роки. До бібліотеки вперше записався в 6, а вірші почав писати в 10 класі. Говорить, що перші спроби свого пера зберігає в коробці далеко від сторонніх очей. Все, що оточує його, фільтрує через себе. Ніде ніколи не публікувався, крім сіті. Тобто, можна сказати, я звичайний сітєвий поет. У мене є страниця на багатьох сайтах, на українських і на російських. І дуже багато стихів на цих сайтах розміщено. Серед прихильників поезії Макса є і творчі особистості. Пейзажна поезія, вот какая-то описательная, то есть вот что-то такое есть, какая-то у него связь с природой, что вот он чувствует и может красиво, интересно об этом рассказать.
что-то такое вот именно в этих моментах для меня вот такая искра проскакивает. Макс Айдахо вважає, що справжнє необхідно шукати в собі. Та точно впевнений, світ врятує не краса, а любов. Люди, ангели і боги в невесомій тишині лепістки роняють нежно, темно-сині цвіти, на душі світло і сніжно, не як прежде снишся ти. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На кого чекає ждун? Новий мем підкорив соціальну мережу інтернет. Що за дивне створіння? Дивіться далі. Трохи безглузда і безформна істота, яка затишно влаштувалась в черзі і заповнила собою соцмережі, ждун вже став найпопулярнішим мемом початку 2017 року. Але це не породження користувачів нероб, а справжня скульптура, яка цілком собі існує в реальності. Ось так ждун виглядає в оригіналі. Художниця Маргарет ван Бріфорд створила цього персонажа для Нідерландського Лейденського університету. Вона вирішила не зачіпати тему медичних досліджень, а звернула увагу на пацієнтів, серед яких в основному діти, які чекають на прийом лікаря або результатів аналізів. Ждун – це такий собі компаньйон в черзі. Але невгамовні користувачі, які до цих пір так і не вирішили, ждун більш милий чи неприємний, не змогли залишити його в черзі і помістили куди тільки можна вигадати. В політику, до старих мемів і навіть відомі картини. Та й взагалі прилаштовують куди завгодно. Хоч фільми, хоч кондуктором у громадському транспорті. І це були всі новини на сьогодні, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 8 ранку. Гарного вам вечора!